Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: «Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить сина і вірує в нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день». Ремствували на нього юдеї за те, що він сказав: «Я є хліб, який зійшов з небес». І говорили: «Чи це не Ісус, син Йосифів, батька і матір, якого ми знаємо? Як же говорить він: я зійшов з небес?» Ісус сказав йому відповідь: «Не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не залучить його, і я воскрешу його в останній день».